Вітаю, шановні пані і панове. З Європейським університетом мене пов'язано багато чого, років 15 вже, мабуть, комунікуємо. Але темою ГІС займаюся, географічні інформаційні системи, займаюся з 90-х років. Що таке географічні інформаційні системи? Це системи інтеграції даних, різнопланових, різноаспектних, для їхньої візуалізації, аналітики, моделювання і управління. Зараз було дуже наведено багато прикладів аналітики і моделювання, але була відсутня одна компонента. Це просторова компонента. Все, що існує в світі, так чи інакше має координати відносно чогось, поверхні. І ми з вами ходимо по підлозі. І от американська компанія ESRI, вона придумала кіберпростір прив'язати до координат, до Землі. Тобто всі ці бітики і ноліки мають свої фізичні координати. І цей простір називається географічна інформаційна система. В моїй темі доповіді два окремих проекти. Це кіберджура і глобальний проект модернізації освіти. Глобальному проекту модернізації освіти присвячено наступний слайд. Прошу показати. От я прошу уважно на нього подивитися, на цей слайд. Я його нещодавно побачив, і, в принципі, він відображає не тільки сутність проблематики, а і напрямок руху. Ви бачите, що старше покоління, вони обговорюють традиційне, буденне і звичне, до чого вони звикли, що вони знають. А молодше покоління, воно десь там. Ну, то смартфон, якщо кому не видно. Ви бачите, яка відстань між викладачами і сучасними школярами, студентами. І тут виникає питання, що далі робити з цим. Значить, одні не хочуть, оці, що лежать на підлозі, а ті, що стоять, розмовляють, вже не можуть впливати на те, що лежать на підлозі. Ви бачите? Класична революційна ситуація. На цьому доповідь про модернізацію освіти пропоную вважати завершеною. Переходимо до кіберджури. Прошу наступний слайд. Тези моєї доповіді я вирішив прикрасити прикладами. Чому в Грузії вдалося? Коли в Грузії Саакашвілі провів реформування, то там наші делегації їздили дивитися і розбиратися, чому все вийшло. Я був тоді експертом в комітеті Верховної Ради, і от група аналітиків там в Верховній Раді кажуть, ми все розуміємо, те, але ми можемо зрозуміти, як поліціянти за ніч із хабарників нарваних і майже бандитів перетворилися в чемних, культурних, вихованих, лояльних до громадян поліціянтів. Що відбулося? Каже, ми там місяць там скільки просиділи в Грузії, так і не змогли знайти ключик до цього рецепту. Чому Саакашвілі за ніч реформував поліцію? А ключик був дуже простий. Завдяки американській технічній допомозі була проінстальована графічна інформаційна система в правоохоронних органах і була інтегрована вся історія життєдіяльності кожного окремого поліцейського. Ввечері йому показали, що якщо ще раз повториться, показали відео, фото, звук, так далі, місце, документацію, то ти вже не будеш працювати вранці. От і весь рецепт реформи. Значить, тобто географічна інформаційна система – це є дуже потужним інструментом для наведення порядку, для роботи з масами, навіть складними корпоративними структурами, які наділені владними повноваженнями. Друга теза – це біографічна безпека та інформаційно-психологічні впливи. Є такий видатний кандидат в президенти України Вадим Рабінович. Якщо підняти класичну біографічну безпеку, то, чесно кажучи, він не формат навіть
Ну, не в кожну тюрму б його прийняли б в камеру. Побоялися б. Тим не менше, нівелювання біографічної безпеки призвело до того, що ми маємо. В Британії, мені розповів Петро Андрійович Ющенко, є така от атрибути держави, як портрети видатних британців. У них величезна картинна галерея, 16 тисяч картин десь, ну, 1006 виставляється, і всі видатні британці, які мають біографію і мають репутацію, там представлені. От сучасні технології дозволяють не просто створити біографію видатної особистості, а й прив'язати її до місцевості з моменту народження, і потім відео, так далі, так далі, так далі. І от ліцей героїв Крут в рамках кібержури вже створив матрицю життя Шевченка і виграв конкурс регіональний, використовуючи Story Maps Argis. І зараз разом з ліцеєм Каунаським, Кадетським ліцеєм, роблять спільно, одночасно, як в гук-документі, роблять життєвий шлях Євгена Коновальця. Ця особистість, вона є інтегруючою для України і для Литви. Чому? Він перший ввів поняття інформаційна безпека в 20-х роках, і він першим провів інформаційну спецоперацію по знешкодження, ну, по протидії спроби анексії території Литви. Тому він і героєм Литви. Значить, відповідності ГІС дозволяє вирішувати дуже багато і контррозвідувальних задач інформаційних в бізнесі. І що стосовно безпосереднього підприємства. Якщо раніше безпека підприємства асоціювалася з таким словом, як периметр, то на сьогоднішній момент периметр відійшов, або паркан відійшов на третій план. Сьогодні вже завдяки квадрикоптерів ми маємо справу з об'ємом над територією підприємства, тобто це вже 3D-моделювання повинно бути безпеки підприємства, якщо це має фізичні координати. Це по-перше, і по-друге, виникає таке питання, як прозорість підприємства. Завдяки інтернету дуже багато процесів і великим даним, велика кількість даних стає доступними широкому загалу. Те, що підприємство раніше вважало комерційною таємницею. І тому у підприємства виникає необхідність проєктувати уже майбутнє не на тлах в 1-2-3 квартали, а на більш довгострокову перспективу з зарахуванням своєї прозорості. І саме географічні інформаційні системи дозволяють вирішувати ці задачі. Але тоді виникає питання, хто може це зробити? Наступний слайд. Значить, і для цього якби була придумана нами з Борисом Скрипцовим така гра, як кіберджура. Вчора от в цьому приміщенні нам подарували наш перший банер, на якому розкриті перші, ну, основні ігрові сценарії кіберджури. Командно-штабна гра кіберджури реалізовується на автоматизованій системі управління військами «Славутич». Уже 3 сервери розгорнуті на серверах РНБО. Це безпосередньо команда штабна гра кіберджури. Друга – це тероборони. І третя – це кібербезпека. 3 сервери для управління. Там є модуль оперативної роботи штабів, підготовки оперативної роботи штабу. Він фактично переписаний з натовських модулів управління бізнес-процесами. Тобто він ідентичний до систем управління в бізнесі європейських країн і країн-членів НАТО. І на ньому будується один із основних ігрових компонентів, одна з основних ігрових компонентів. Другий модуль – це кібербезпека. Це критична інфраструктура і моделювання атак на кібератак на критичну інфраструктуру. Третій модуль – це ситуаційна поінформованість. Значить, нам офіційно Міністерство оборони дало дозвіл на основі інтеграційної платформи «Дельта», це інтеграція різних сенсорів, побудувати польові компоненти для того, щоб діти могли гратися. Це квадрокоптери, це розвідка, це зйом інформації, так далі, обробка, моделювання, значить, ситуаційне. І третє – це перемога. Тут і вікно Овертона, тут
Тут і біографічна безпека, тут і галерея героїв, story maps, тут інтегровані уроки, тобто все, що робить Україну і українців конкурентоспроможними і більш потужними, і рівними серед рівних. Наступний слайд. Говорити про безпеку, не маючи фізичних впливів на опонента, скажімо так, в лапках, це, в принципі, якби, ну, товкти воду в ступі, перепрошую. Тому ми звернулися до Міністерства оборони, і воно підтримало, буквально вчора я отримав відповідь офіційно, що вони дають можливість дітям-учасникам кіберджури погратися на стрілкових полігонах і постріляти з реальної стрілкової зброї, зрозуміти, що це таке, і відчути себе воїнами. Значить, нам дали офіційну відповідь на перший і другий етап на навчальному полігоні 169-го навчального центру Десна. Тобто ми з вересня плануємо провести вже для учасників кіберджури перші бойові стрільби. Наступний слайд. Сьогодні ми будемо обговорювати використання квадрокоптерів в середній освіті. Ідею надихнув лист від компанії Естрі, яка пропонує школярам, які втомилися сидіти на уроках, вийти на перерві у двір, поганяти квадрокоптер, зняти там об'єкти, дерева, кущики, будиночки, повернутися в клас і створити 2D і 3D моделі на основі Drone2 Maps, значить, да, їхнього софта безкоштовно, який вони надають дітям для таких ігор, і прив'язати їх до карти, створити модель подвір'я школи чи 3D-модель школи своєї для вирішення там шкільних задач, для інтегрованих уроків, для безпечної дороги до школи, безпечної евакуації школи і так далі, і так далі, і так далі. Наступний слайд. В Фейсбуці у нас є вже сторінка, запрошуємо вас. Я думаю, у мене вшли переговори з фіскальною службою для того, щоб теж цю тему вивести в якби окремий такий ігровий сценарій. Чому? Американці запропонували дітям взяти їхній софт для корпорацій, для міст, для ОТГ, для міністерства відомств, називається бізнес-аналіст. Діти мають кишенькові гроші, батьки їм дають. І для того, щоб діти навчилися ними розпоряджатися і були готовими працювати в серйозних потужних корпораціях, великих і маленьких, в тому числі транснаціональних корпораціях, погратися в цьому софті в реальні бізнес-аналітичні ігри з прив'язкою до місцевості, з маркетинговими векторами, з плануванням бізнес-процесів і, можливо, навіть там є елементи автоматизації технологічних процесів. Дякую за увагу і сподіваюся на співпрацю. Тим більше, що ми вже її багато років проводимо, але бачите, це така цікава дуже ілюстрація, що фахівців по безпеці ми вже будемо готувати з шкільного віку. І я думаю, що таке формування культури безпеки таким чином – це дуже важливий напрямок, тим більше з врахуванням сучасних таких наробок, які є вже зараз в IT-галузі. Добре, чи якщо немає питань, немає питань у нас з аудиторії нашої, будь ласка, так. У мене питання, просто хочу подякувати Івану Вікторовичу за те, що він знайшов час і за його таку велику роботу, яку він робить в розвитку цих інформаційних, геоінформаційних технологій. І хочу сказати, що наші студенти вже на сьогодні долучені до усіх тренінгів, які проводяться майже там кожні 2 тижні. Ми беремо активну участь і студенти спеціальності кібербезпека, і також викладачі. І дуже вам вдячні за всю цю роботу. І це дійсно дуже цікаво для студентської молоді, оскільки це такий сучасний напрямок, коли вони можуть уявити себе такими віртуальному світі, стати справжніми спеціалістами з кібербезпеки. Дякую, Вікторович. Дякую. Я ще з вашого дозволу два слова. Нам вдалося добитися для дитячої гри, підкреслюю, дитячої гри, реалізувати дуже складну задачу. В університеті оборони і Збройних силах були відсутні цифрові карти прикордонних територій з Україною. Тобто,
оцей Нептун і так далі, реально це якби залізяки, які не можуть уражати цілі за межами території України. Тобто тільки по собі бити можуть вони. І от завдяки от кібержурі, буквально на цьому тижні, дослівно, Міністерство оборони отримало цифрові карти 100-кілометрової зони вздовж кордону з Україною. І ми нанесли 13 числа, це на той тиждень, перепрошую, нанесли вже на цю карти угрупування військ Мордору, реальне угрупування. І це вже не бла-бла-бла, перепрошую, по телевізору там і по радіо, а це вже реальна обстановка, яка буде використовуватися в вихованні молоді. Тому що коли розмиті маркери «свій чужий» і «добро і зло», питання безпеки підприємства, воно стає архіскладним, архіважливим, тому що у дітей відсутні цінності, відсутні взагалі поняття, що таке зло та добро. Будувати якісь виховні моделі дуже складно, і тому треба через інструментальні методи, через загрози, через небезпеку формувати, от компенсовувати відсутність маркерів і формувати ну, нормальних громадян, які будуть патріотами не тільки своєї країни, вони будуть патріотами своїх підприємств, а патріотичність і порядність – це основа сучасної безпеки будь-якого підприємства чи будь-якої організації. Дякую за увагу.